Делегація Варшавського університету управління колегіум Гаманум відвідала Міжнародний гуманітарний університет та Одеську юридичну академію. На зустрічі між керівництвом вишів було укладено меморандум про співпрацю. Також за результатами зустрічі у Міжнародному гуманітарному університеті створено Центр європейської освіти та наукових досліджень, який насамперед забезпечуватиме навчання за програмою «Подвійний диплом». Студенти матимуть можливість паралельно навчатися в Одесі та Варшаві, обирати програми стажувань у навчальних закладах Європи та займатися грантовою діяльністю. Підписали договір з Сергієм Васильєвичем і починаємо працювати в місті по проєкту подвійного диплома в Міжнародному європейському центрі образування. Мені дуже подобався університет, великий кампус, сучасний. Це все виглядає і є як університет майбутнього. Окрім цього, колег з Польщі зацікавив напрямок підготовки спеціалістів у галузі медицини. Оскільки Одеський медичний інститут Міжнародного гуманітарного університету є сучасним центром підготовки фармацевтів, провізорів, стоматологів та зубних техніків. На базі вишу відкрито стоматологічну клініку на Академічній 30. Та найближчим часом буде введено в експлуатацію ще одну клініку на Фонтанській дорозі 23. Вы знаете, мы не государственное высшее учебное заведение, но у нас четвертый уровень аккредитации, самый высокий. И у нас лицензии на подготовку специалистов в области медицины существуют, и у нас есть разрешение на работу с иностранцами. Мы договорились, что они будут направлять сюда студентов, и студенты с Польши будут обучаться здесь. Меморандум передбачає співпрацю за такими освітніми напрямками, як міжнародне право, міжнародний бізнес, підприємництво, торгівля та біржова діяльність, управління проектами та менеджмент. Ректор професор Чернецький, коли обирав разом з колективом, з яким навчальним закладом провадити співробітництво, він був здивований, наскільки програми Міжнародного гуманітарного університету відповідають європейським стандартам, і вони є дуже близькими до тих програм, за якими працює його університет. Це дуже приємно, що він обрав саме Міжнародний гуманітарний університет, і я переконана в тому, що завдяки близькості навчальних програм не буде такого великого перенавантаження, і студенти, звичайно, це все складно, отримувати дві освіти одночасно, але коли програми досить близькі, не буде перенавантаження великого. Розвиваючи україно-польські відносини у сфері освіти, було прийнято рішення щодо створення спеціальної програми, за якою абітурієнти, які не склали зовнішнє незалежне оцінювання, мали можливість вступити до університету та отримати вищу освіту. Нагадаємо, що раніше було укладено меморандум про співпрацю між Міжнародним гуманітарним університетом, Одеською юракадемією та Інститутом європейських досліджень Варшавського університету, який також передбачає програму подвійних дипломів, обмін студентами та викладачами.